Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Слухачі Українського радіо Миколаїв, сьогодні середа, 12 серпня, на студійному годиннику 12:16 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчі. Працюємо у прямому ефірі, нагадаю, наш контактний телефон 76 92 40. Від початку 2020 року митницями Держмитслужби України здійснено 1241 призупинення митного оформлення товарів за підозрою у порушенні прав інтелектуальної власності. Про це повідомляється на Facebook-сторінці координаційно-моніторингової митниці Держмитслужби. Крім того, щороку судами України розглядається близько 1000 справ щодо порушення прав інтелектуальної власності. Як можна захистити права інтелектуальної власності та яка відповідальність передбачена за порушення таких прав, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії начальниця відділу Миколаївське бюро правової допомоги Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Анастасія Заболодькова. Доброго дня! І розпочнемо з того, Анастасія, що ж таке інтелектуальна власність і право інтелектуальної власності? Ну, взагалі, оскільки у нас йде прогрес, дуже великий розвиток інформаційних технологій, і у зв'язку з цим потрібно ефективне забезпечення прав інтелектуальної власності. Взагалі, інтелектуальне право, воно є в нашій країні, воно дуже є молодою такою галуззю, і тому дуже багато осіб, вони не знають із-за свого незнання або неусвідомлення саме захищати свої права. На практиці, взагалі, саме захистом прав інтелектуальної власності займаються, насамперед, це великі корпорації такі. Взагалі, право інтелектуальної власності – це право особи на результат її інтелектуальної, творчої або іншої діяльності, яка визначена нашим законодавством. Право інтелектуальної власності, вони становлять особисті немайнові права, та особисті майнові права також визначені відповідними законами та Цивільним кодексом України. Дане право, воно, як і будь-яке право власності, є непорушним, і ніхто не може бути позбавлений даного права або обмежений у його користуванні. Взагалі, інтелектуальне право – це таке збірне поняття, і під нього найчастіше входять саме це будь-які авторство будь-яких там пісень або віршів та творів. Художніх, та, да, художніх наукових творів. Взагалі це і звукозаписи, і радіо, та телепередачі, це фільми та будь-які інші. Угу. І взагалі, як я вже казала, що право інтелектуальної власності, воно має немайнові права, включає в себе особисті немайнові права та майнові права. До немайнових прав тут відноситься саме право на визнання особи творцем, тобто автором або винахідником та інше, право зазначати чи не зазначати своє ім'я або псевдонім, а також надавати на це право або ні, та будь-які інші немайнові права. Та до майнових прав належить саме право на використання об'єкта своєї творчої діяльності, свого права інтелектуальної власності. Також право перешкоджати або забороняти іншим особам використовувати його у своїй діяльності та будь-які інші поняття. Угу. Ну, ось ви перелічили, да, що ж включає в себе інтелектуальна власність, так, і на все це розповсюджується право, да, коротко кажучи, інтелектуальної власності. Але ж ми знаємо, що існують різні види власності. Чи стосується це і інтелектуальної власності? Так, в Україні на даний час саме право інтелектуальної власності, воно також розподіляється, і відповідно до законодавства воно має такі чотири ланки. Перш за все, це державна власність, у тому числі право держави саме на об'єкти такої державності, тобто це можуть бути народна творчість, або право на гімни, право на герби та будь-які інші витвори, які саме створені в інтересах держави.
Далі це може бути спільна власність, тобто це власність, якою володіють декілька осіб, і вони можуть самі розпоряджатися, використовувати дану власність, так, і вона може бути як частковою, так і сумісною власністю. Ну, третій підвид – це приватна власність, це найбільш розповсюджений вид такої власності, як особливо як об'єкти інтелектуального права авторського, на будь-який там літературний твір, на пісню, на витвори художнього мистецтва. Цей вид власності, він взагалі розповсюджений і по всьому світі, найсамий розповсюдженіший. І, як я вже казала, це можуть бути і кінофільми, і серіали, і будь-який винахід або науковий, або якийсь сорт рослин може бути винахідником, так? І останнє – це змішана власність. Це більш складний такий тип відносин. Наприклад, це може бути державно-приватна власність, так? І цей процес та механізми регулювання цього авторського права, він є дуже складним, тому що у юридичній планці є дуже багато прогалин в цьому питанні. Ну і тобто можна сказати так, що від виду власності, да, певною мірою залежить і процедура, і перспективи оперативного захисту, да, так. Таких прав. Так, від цього залежить дуже саме форма захисту і що з нею може бути. Давайте ще уточнимо, хто ж є суб'єктами права інтелектуальної власності. Перш за все, до суб'єктів права інтелектуальної власності належить сам творець, об'єкт цього права. Тобто це може бути автор, винахідник або науковець, тобто саме фізична особа або інші особи, яким належать особисті немайнові права та майнові права на об'єкт своєї інтелектуальної власності. Якщо об'єкт інтелектуальної власності був створений в результаті інтелектуальної творчої діяльності кількох фізичних осіб, то вони є співавторами цього витвору. Так, аби, ну, я так розумію, мати можливість захистити свої права інтелектуальної власності, треба ж, напевно, це право підтвердити. Тобто, ну, якісь документи мають бути, да, у особи, яка, ну, хоче захистити свої права. Так, обов'язково, перш за все, потрібно мати документи. Перш за все, таким офіційним це є патент на винахід, наприклад, так, що, де затверджений, де авторство дуже важко оспорити, лише в виняткових випадках, і то, коли на це є свої докази. Так. По-друге, це може бути, наприклад, договір, як у великих компаніях, наприклад, музичних лейблах, так, як їх називають, тому що там може бути декілька виконавців цих лейбів. Проте, якщо в договорі вказано, що усі авторські права належать йому, тому всі авторські права будуть належати саме цьому лейблу. Також у випадках таких спірних дуже, коли ще особа, наприклад, не встигла запатентувати, або серед осіб виникли якийсь спір, то також як першоджерела, вони будуть дуже важливі. Це може бути шорнетка, може бути, так, або якісь розробки, або якщо це IT-технології, то є так пам'ять, флешки, все, на що були записи такі попередні, то вони дуже відіграють велику роль у захисті саме свого авторського права. Тобто з цим також можна йти там, ну, не знаю, до суду, аби захистити так своє право інтелектуальної власності. Ну, які ж бувають форми захисту цього права? Взагалі, форма захисту – це саме є комплекс організаційних заходів, спрямованих на захист прав і законних інтересів осіб права інтелектуальної власності. Вони можуть бути юрисдикційними та неюрисдикційними. Саме за неюрисдикційною формою це включається право дії юридичних та фізичних осіб щодо захисту прав на об'єкти своєї інтелектуальної власності. Вони можуть здійснюватися ними самостійно, без звернення за допомогою до державних або до судових органів. А тобто як самостійно?
Перш за все, це може бути, як таке стандартне, це претензія на те, щоб там заборона публікувати якусь інформацію, да, або посилатися на те, що не є достовірною інформацією, або претензія може бути, щоб повернули так, наприклад, якийсь об'єкт творчості, об'єкт цієї інтелектуальної власності, щоб повернули справжньому володільцю. Тобто це претензія безпосередньо до того, хто порушив, так, да, це право? Так, хто, саме хто порушив. Це є така форма самозахисту, яка не заборонена законом, проте цей самозахист, він повинен бути в рамках нашого законодавства. Ну так, І не повинно суперечити моральним засадам суспільства. Вони також, даний самозахист може обиратися особою або самостійно, або може саме законом бути встановлено законом в особливих випадках, таких виключних випадках. А юрисдикційною формою захисту прав інтелектуальної власності – це є саме діяльність уповноважених державою органів щодо захисту порушених прав на об'єкти інтелектуальної власності або прав, що оспорюються. Суть даної форми полягає саме у зверненні особа, права якої порушено, до державних або до інших спеціалізованих компетентних органів, які уповноважені вжити необхідних заходів для відновлення цього даного права і припинення цього правопорушення. Така форма юрисдикційна, вона також поділяється ще на загальну та спеціальну. І відповідно до загальної форми захист прав на об'єкти інтелектуальної власності, вони здійснюються у судовому порядку. А спеціальною формою захисту прав це є адміністративний порядок цього захисту. Тобто саме інститут юрисдикційного захисту, він містить дуже великий потенціал і саме він є більш ефективним для захисту своїх прав порушених, саме в сфері інтелектуальної власності. Більш за все, самим ефективним це є судовий захист. Він, можна сказати, є самим простішим, саме звернутися відразу до суду у зв'язку з тим, що порушені права. І є з найсамим ефективнішим, тому що рішення суду, воно повинно виконуватися обов'язково. Так. І за це є відповідальність за невиконання його. Про судовий захист поговоримо трохи згодом. Яка ж відповідальність взагалі передбачена чинним законодавством за порушення права інтелектуальної власності? Ну, перш за все, це є цивільно-правова відповідальність, це є саме захист прав інтелектуальної власності, особи, якої, права якої порушені, і перш за все, вона може звернутися до суду за своїм захистом. По-друге, це є адміністративна відповідальність. Щодо адміністративно-правового захисту права інтелектуальної власності, то Кодексом України про адміністративні правопорушення, воно є караним таке порушення, воно є як незаконне використання об'єкта права інтелектуальної власності, привласнення авторства на такий об'єкт або інше умисне порушення прав на об'єкт інтелектуальної власності, що охороняється законом. І також встановлена у нас кримінальна відповідальність. Відповідно до статті 176 Кримінального кодексу України, до кримінальної відповідальності притягаються особи, винні в такому порушенні авторського права і суміжних прав, як незаконне відтворення, розповсюдження творів науки, літератури і мистецтва, будь-яких комп'ютерних програм і баз даних, а так само незаконне відтворення і розповсюдження виконань, фонограм, відеограм і будь-яких програм мовлення, або будь-яке інше умисне порушення авторського права. Ось даною статтею можна сказати, що так зване у нас піратство, яке у нас в Україні, на жаль, на даний час воно прогресує і дуже важко з ним боротися з таким. Ось це, так скажемо, така стаття, вона підпадає саме під такі правопорушення. Та статтею 177 Кримінального кодексу України визнається, що кримінально караним порушенням прав на винахід, на корисну модель, промисловий зразок, топографію будь-яку там, або сорт рослини. Тобто ця стаття, воно саме стосується більше такої наукової діяльності.
І якщо дані правопорушення, вони нанесуть дуже велику матеріальну шкоду у великому розмірі. Так, це ми говорили про відповідальність, да, яка передбачена згідно з чинним законодавством за порушення прав інтелектуальної власності. Ви слухаєте програму «Радіо День». Говоримо сьогодні про те, як можна захистити права інтелектуальної власності. Що потрібно знати з цього приводу, і в нашій студії спілкуємося з начальницею відділу Миколаївське бюро правової допомоги Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Анастасією Заболодьковою. Ну і ви сказали раніше, що найефективнішою юрисдикційною формою захисту права інтелектуальної власності є судовий захист. Так? Так. Ось давайте про нього поговоримо, як він відбувається, а що це за процедура? Ну, взагалі, Цивільним кодексом України передбачено дві групи норм щодо захисту права інтелектуальної власності. Це загальні цивільно-правові норми та спеціальні, які передбачені законами. Взагалі, в суд у випадках та в порядку, встановлених законом, може постановити наступне, що саме застосувати негайні заходи щодо запобігання порушенню прав інтелектуальної власності та збереження відповідних доказів про це, зупинення пропуску через митний кордон України товарів імпорту чи експорту, які здійснюються з порушенням прав інтелектуальної власності. Тобто, як ви на початку сказали, що ось наша митниця на даний час і робить. Так. Це може бути вилучення з цивільного обороту товарів, виготовлених або введених у цивільний оборот саме з порушенням права інтелектуальної власності та знищення їх. Це може бути вилучення з цивільного обороту матеріалів та будь-яких знарядь, які використовувались переважно для виготовлення таких ось товарів, саме призначених для порушення прав інтелектуальної власності та також їх знищення. А також застосування разового грошового стягнення замість відшкодування збитків за неправомірне використання об'єкта права інтелектуальної власності. Розмір такого стягнення він визначається відповідно до закону з урахуванням вини особи та будь-яких інших обставин. Тобто це може бути і розмір шкоди, якою може бути нанесено. Та опублікування в засобах масової інформації відомості саме про порушення права інтелектуальної власності та зміст такого судового рішення. Нещодавно, коли у судовій системі була реорганізація, було прийнято рішення, що спори у сфері інтелектуальної власності будуть вирішуватися саме спеціальним судом. Це Вищий суд з питань інтелектуальної власності. У березні 2020 року даний суд вже був зареєстрований як юридична особа, і на даний час є відбір. А якого року, ви сказали, був зареєстрований? Цього року. Так, у 2020 році, у березні місяці, він був зареєстрований, і на даний час проходить конкурс на відбір судді. Що саме цікаве, саме суддями в цьому суді можуть бути не тільки професійні судді, а також, наприклад, і адвокати, які мають саме як стаж роботи саме в таких справах, які розуміють. Тобто не просто адвокат, а який саме розуміє ось таку вузьку галузь. Тобто це такий спеціальний суд, який займатиметься саме виключно, да, захистом прав інтелектуальної власності. Чи розглядом, скоріше, да, розглядом справ. Тому що на даний час це вирішується господарськими судами. Виключно господарськими, так? Так, виключно господарськими. І тому це спеціально для того, щоб можна було їх і трішки розгрузити, і щоб конкретно займалися саме цією діяльністю. І даний суд, він буде у своїй діяльності користуватися саме Господарським кодексом України у майбутньому. Зокрема, в цей кодекс вже внесені зміни, зокрема, до цього кодексу даний суд, він буде розглядати наступні справи щодо
прав інтелектуальної власності. Це справи саме у спорах щодо прав на винахід, корисну модель, промисловий зразок, торгівельну марку, будь-яке інше комерційне найменування та інших прав інтелектуальної власності, у тому числі щодо права саме попереднього користування. Це справи будуть у спорах щодо реєстрації, обліку прав інтелектуальної власності, визнання недійсними, продовження дії або дострокове припинення патентів, свідоцтва або інших актів, що посвідчують саме авторство на право інтелектуальної власності. Це будуть справи про визнання торгівельної марки добре відомою. Це можуть також бути справи у спорах щодо прав авторства та суміжних прав, у тому числі спорах щодо колективного управління майновими правами автора або суміжними правами. Це будуть справи щодо укладання, зміни або розірвання і виконання договору щодо розпорядження майновими правами інтелектуальної власності. Це будуть справи у спорах, що виникають із відносин, саме пов'язаних із захистом від недобросовісної конкуренції. Це саме неправомірного використання позначення або товару іншого виробника, копіювання зовнішнього вигляду може бути, це збирання, розголошення та використання комерційної таємниці, а також оскарження рішень навіть антимонопольного комітету із визначених саме цим пунктом питань. Угу. Так. Взагалі громадяни, вони на свій розсуд можуть звернутися за захистом свого порушеного права не тільки до суду, а й відповідно, до відповідного державного органу управління або громадської організації. А також вони можуть звернутися до вищої організації відповідача, наприклад, якщо це є якийсь відділ, так, то, або дочірня компанія, то вони можуть звернутися саме до вищої організації, або будь-яку... З претензією, так? Так, з претензією, або до творчої спілки, або зі скаргою також можуть звернутися, що ось така ситуація склалася, наприклад, повністю повторили зовнішній вигляд якогось товару, що не є їх розробкою. Або торгову марку, да, наприклад. Так, або торгову марку. Да. І цей механізм, він дозволяє найчастіше вирішити такі проблеми саме в адміністративному порядку для того, щоб не доходити до суду. Тому що потрібно розуміти, що саме як розгляд справ у суді, вони є дуже і вартісними, і затратними, тому що необхідно звернутися, наприклад, комусь наняти адвоката для того, також сплатити за це гроші, тому воно є дуже вартісним. Ну, і може, напевно, бути довготривалим, да? І також довготривалим, так, тому що це може розв'язуватись навіть не один рік, а декілька років. Може бути і таке. Якщо привести приклад нещодавно зі світової практики, то нещодавно ось у Німеччині був вирішений спір, 10-річний спір між торговими марками Мілка та Рітер Спорт щодо форми шоколаду. Так, тривав 10 років. 10 так? років тривав, тому що, наприклад, торгова марка Мілка, вони подали до суду, оскільки вважали, що саме дана форма, квадратна форма, так, Рітер Спорту, вона не відповідає, не може бути ось такого форму, що шоколад повинен бути саме прямокутною. Так. Проте суд постановив, також вони прийшли через різні ланки, і вже вищий суд постановив, що все ж таки за Рітер Спортом зберігається це саме ця форма квадратного шоколаду, квадратна форма така. Так, навіть такі випадки, да, так, бувають. Такі випадки, але вони бувають. Вони є у світі, можливо, колись будуть і в нас. Це буде як так, для практики. Не виключно, так, не виключно. Так, буду вам дякувати, пані Анастасія. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про захист прав інтелектуальної власності з начальницею відділу Миколаївського бюро правової допомоги Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Анастасією Заболодьковою. Це була програма «Радіо День». Дякуємо всім, хто залишається на хвилі Українського радіо Миколаїв. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».